Чи можна вибрати серед горе, яке тебе найбільше торкає? Росіяни викрали близько 200-300 тисяч дітей. Не збиралися і не збираються їх повертати додому. Вони роблять все для того, щоб ми дітей не змогли відшукати. Українці не жертви, українці борці. Росіяни комунікують зараз найвищу цифру – це 744 тисячі евакуйованих, порятованих дітей, але, по суті, викрадених, примусово переміщених та депортованих. Щонайменше про це засвідчив Міжнародний кримінальний суд, виписавши ордер на арешт Путіна і Марії Львової-Білової саме за злочин депортації та примусового переміщення цивільних, в тому числі дітей. Так, інкримінуючи їм поки що воєнний злочин, але насправді це щонайменше підтвердження, доказ того, що щонайменше одна ознака геноциду українського народу вже зафіксована і підтверджена. Тож на сьогоднішній день, попри те, що Росія комунікує таку велику цифру, вони жодними списками, персональними даними цю цифру нікому не підтвердили. Ані українській стороні, ані третій державі, ані жодній міжнародній структурі чи організації. Так, за нашими підрахунками, ця цифра значно перебільшена. Зменшуючи цифру, яку говорить Російська Федерація, яку вони озвучують, ми не зменшуємо їхнього злочину. То мова йде, навіть якби росіяни викрали одну дитину, це вже абсолютний злочин, абсолютне зло, яке вони вчиняють до українських дітей. Кого вони рахують, як вони рахують цих дітей, звідки в них така цифра? Я не можу і не хочу пояснювати щось, коментувати. Щодо тих цифр, які ми маємо, на сьогоднішній день ми думаємо, що росіяни викрали близько 200-300 тисяч дітей. Це те, що вони могли зробити. Чому? Тому що ми не можемо назвати точну цифру, бо частина території досі окупована, і, відповідно, доступу туди у нас немає, і ми не знаємо, що достеменно сталося з дітьми або продовжує ставатися і зараз. Але попередньо ми розуміємо, що приблизно така кількість дітей могла бути викрана саме з тієї кількості, яка була фактично на тимчасово окупованих територіях. Що стосується точної цифри, яка у нас є, на сьогоднішній день це більше 19 400 імен. Це список, реєстр депортованих та примусово переміщених дітей за фактами звернень родичів, батьків, представників локальної влади, свідків, які знають достеменно, що дитина була депортована чи примусово переміщена. Власне, за цими зверненнями складається цей реєстр. Звичайно, як я вже сказала, це зовсім не остаточна цифра, саме тому, що території окуповані, і ми до кінця не знаємо, що відбулося з дітьми. Ми не поділяємо цифру на конкретно дві категорії. Тобто ви розумієте, що це дві різні категорії. Депортовані – це тих, яких російська влада викрала з території України і перемістила на територію Російської Федерації або на територію Республіки Білорусь. Такі факти також є. А примусово переміщені діти, яких перемістили примусово з однієї окупованої території України на іншу тимчасово окуповану територію України, там Луганської області, Донецької і півострова Крим. На сьогоднішній день ми не можемо сказати, отака кількість дітей депортованих, отака примусово переміщених, тому що росіяни постійно переміщують дітей. Вони можуть спочатку вести дітей на тимчасово окуповану територію, потім перемістити в Російську Федерацію, потім повернути назад на окуповану і так далі. Вони роблять все для того, щоб ми дітей не змогли відшукати. Тому вони їх постійно переміщують, однієї локації нема. По території Російської Федерації вони їх розпорошують. Тому сказати точно, де наші діти, на жаль, ми не можемо. Варто сказати, що Росія має добре сплановану геноцидну політику щодо українських дітей. І ця реалізація цієї політики почалась не зараз, під час повномасштабного вторгнення. Вона розпочалась ще з 2014 року, коли росіяни анексували Крим і одразу після цього запустили так званий потяг надії, який віз російських громадян до анексованого півострова для незаконного усиновлення українських дітей. Тобто це розпочалось ще тоді. Зараз же росіяни мають більший спектр методів, способів, ситуацій, коли вони викрадають українських дітей, і, відповідно, у них більше території зараз, яку вони тимчасово окупували. 369 дітей, яких нам вдалося повернути, і їх історії, які ми дослідили вже по поверненню, не можна сказати, що у цих дітей вже історія закінчилася хеппі-ендом. Те, що вони переживали в депортації, те, що вони бачили загибель своїх батьків на власні очі. Дехто з дітей досі чекає своїх батьків, які розлучилися
які були розлучені з дітьми під час так званої фільтраційної процедури. Власне, тому не можна сказати, що у дітей тепер все добре, коли вони вже повернулися. Але саме ці 369 історій дали нам змогу проаналізувати ті дії окупантів, які вони вчиняють щодо українських дітей. Щонайменше 5 сценаріїв викрадення ми вже проаналізували, і зараз досліджуємо вже 6-й сценарій. Сценарії такі, коли вони спочатку вбивають батьків, потім викрадають дітей. Ця історія, наприклад, з Кірою та Ілею, яких ми повернули першими, в яких батьки загинули прямо на очах. У Кіри тато пішов за водою і загинув прямо у неї на очах. У Іллі мама загинула в його обіймах, отримавши поранення в голову. Другий сценарій, коли росіяни вилучають дітей безпосередньо з біологічних родин. Часто вони позбавляють батьків батьківських прав, незручних батьків, які не хочуть займатися співпрацею з окупаційною владою. Їх, як незручних, позбавляють батьківських прав, дітей забирають. Або вилучають дітей у інших родичів, з якими мешкали діти і могли би далі мешкати старшими братами і сестрами, якщо нема батьків, там з дідусем, з бабусею чи з іншими родичами. Третій сценарій, коли росіяни розлучають дітей під час так званої фільтраційної процедури з батьками. Інколи батькам вдається визволитися і потім вдається забрати дітей з Російської Федерації навіть. Там це досить відомий випадок пана Євгена і його 3 дітей, теж з Маріуполя, яких розлучили під час фільтрації, але потім Євгенові вдалося звільнитися, і він забирав своїх 3 дітей з Російської Федерації буквально за кілька днів до того, як їх мали відправити в прийомну сім'ю до росіян. Четвертий кейс, четверта ситуація, коли росіяни створюють абсолютно непридатні для проживання дітей умови на тимчасово окупованих територіях, спричиняють абсолютну гуманітарну кризу, не дають українській стороні забрати дітей з закладів інституційного догляду, в яких діти перебували на цілодобовому перебуванні, і потім цих дітей викрадають. 5-й сценарій, мабуть, наймасовіший, коли через такі умови, які непридатні для проживання, аби порятувати своїх дітей, батьки нібито добровільно, але насправді це не є добровільно, віддають дитину, підписуючи документи на так званий відпочинок до російських таборів, з яких через 2-3 тижні дитину мали повернути згідно документів, але, звичайно, дитину не повертають. Вона там знаходиться 6 місяців, рік. Є діти, яких нам вдалося повернути вже аж через рік після ось таких таборів, тому що дитину переміщують з одного табору до іншого і так далі. Часто батьків примушують, погрожуючи тим, що якщо ти не віддаш просто нібито добровільно, то ми тебе позбавимо батьківських прав, і ти свою дитину не побачиш більше взагалі ніколи. Звичайно, батьки роблять вибір на те, що аби зберегти шанс все-таки зберегти свою дитину, вони підписують ці документи. І 6-й сценарій, про який я сказала, ми зараз його досліджуємо, це коли росіяни проводять так звані обов'язкові медогляди на тимчасово окупованих територіях. І раптом абсолютно здорової дитини з'являється дивний діагноз, який потребує лікування чи там реабілітації в Російській Федерації. Тобто таким чином вони дитину забирають, бо знову ж таки погрожують батькам. Як це? Ви не хочете лікувати дитину? Значить, вас треба позбавити батьківських прав. От приблизно такі сценарії росіяни мають. Це з того, що ми вже точно знаємо. Навіщо їм можуть бути наші діти? То тут чітко зрозуміло. По-перше, все, що вони роблять з українськими дітьми, це не тільки викрадення. Це сексуальне насилля. А на сьогодні ми з вами маємо задокументованих 14 випадків сексуального насилля, серед яких найменшій жертві 4 роки. Ми з вами маємо вбитих дітей. Ми з вами маємо поранених дітей. Ми маємо дітей, яких росіяни просто розстріляли, розважаючись. І не віддавали, не допускали до автомобіля з розстріляними дітьми, поки вони були живі. Не допускали нікого 2 години, просто насолоджуючись тим, як діти плачуть, хриплять, помираючи. І нікого не допускають до них. Тільки через 2 години вони допустили, коли діти вже померли. То що це? Це не що інше, як геноцид. Вони хочуть знищити українську націю. Для української нації, для будь-якої нації, їх діти – це скарб. Це те, що є нашим майбутнім. Власне, вони намагаються стерти наше майбутнє. Викрадаючи наших дітей в Російську Федерацію, вони намагаються поповнити свою націю за рахунок наших дітей. Власне, такими діагнозами, які я сказала, під час медоглядів встановлюються, ці діагнози встановлюються дітям, які найздоровіші. По суті, вони просто проводять відбір дітей.
і забирають собі тих, кого вони хочуть. Те, що відбувається з дітьми вже там, після викрадення, говорить про те, що росіяни не збиралися і не збираються їх повертати додому. Тому це ніяка не евакуація, а це саме те, про що Україна говорила з самого початку. Це депортація та примусове переміщення, це викрадення українських дітей. Бо росіяни негайно змінили процедуру усиновлення, спростили. Негайно спростили процедуру отримання російського громадянства для українських дітей. Це все для чого? Для того, щоб дітей залишити у себе. Ось і все. Всім дітям відразу після того, як вони потрапляли в лапи до російських військових, до російської влади, говорили про те, що вони не потрібні своїм батькам, своїм рідним, їх ніхто не забере. І їх чекає світле майбутнє в Російській Федерації, в російській сім'ї. Навіть якщо дитина говорить, що у неї є рідні, близькі, вона знає їх телефон, дайте подзвонити, дайте сказати, де я. Ні. Давайте розберемося взагалі, наскільки складно повертати українських дітей. Перший крок – це знати, кого ти повертаєш. На сьогоднішній день ми знаємо трошки більше, ніж 400 тисяч імен. Це не 200-300 тисяч поки що. Тому ми не знаємо всієї інформації. Друге питання – це знайти, де вони. Це теж проблема, тому що росіяни роблять все, щоб приховати сліди. Так? І наступна проблема – це в тому, що насправді єдиного механізму, єдиного алгоритму повернення українських дітей не існує. Ті процедури, які мали би спрацювати теоретично, на практиці не спрацювали. Наприклад, найбільший мандат в даному питанні має Міжнародний комітет Червоного Хреста. Не склалось. Тому на сьогоднішній день ми розуміємо, що процедура повернення відбувається так повільно, на сьогодні це 369 дітей, тому що кожного разу це практично окремо створена операція порятунку дитини чи невеличкої групи дітей. Тому це так повільно. Тому зараз, роблячи для українських дітей нові алгоритми, нові механізми для повернення, розшукуючи оці можливості, долучаючи всю світову спільноту до пошуків цих виходів, шляхів, а насправді ми це робимо не тільки для українських дітей, а для кожної дитини світу, тому що ми будуємо глобальну, нову систему безпеки дітей світу. Дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день поки що нам не вдалося повернути жодної дитини, яка би пройшла процедуру усиновлення. На сьогоднішній день нам вдавалося повернути дітей, які були в прийомних сім'ях. Такі вдавалося. Часто їх не хотіли віддавати, там відбувалася боротьба з біологічною родиною, з прийомною родиною, яка не хотіла. Росіяни вчиняють як маньяки просто. Тобто вони викрадають українських дітей і кажуть, я вирішив, що цій дитині буде краще у мене. Я її більше люблю, бо я так вирішив. Я їй дам кращу освіту, я їй дам кращу, у мене краща квартира, я її краще буду годувати. Тому дитина залишається зі мною. І хто б їй що не говорив, вона каже, ні, я так вирішив. Тобто це просто поведінка маньяка. Коли діти повертаються, коли їх вдається повернути, відбувається індивідуальна оцінка потреб в реабілітації кожної дитини. У кожної дитини це індивідуально. Залежить від віку, від тої території, з якої її викрали. Чи це дитина, яку відлучили у батьків і повезли нібито на відпочинок? Чи це дитина, у якої на очах загинула мама чи тато, і потім її викрали, і дитина не могла взагалі спілкуватися з родиною своєю, біологічною? Все залежить індивідуально. Тому відбувається оцінка потреб кожної дитини, не тільки психологічна оцінка. Відбувається обов'язково медичний огляд, якщо дитині потрібне лікування, її лікують. Далі, відповідно, оцінюються її освітні потреби, будь-які гуманітарні потреби, починаючи від мобільного телефону до одягу, бо інколи ситуації бувають різні. І, власне, психологічний огляд і тестування обов'язкове. І далі вже визначається, чого потребує конкретна дитина, скільки реабілітація буде тривати. Я думаю, що ви знаєте про існування єдиної державної інформаційної платформи «Діти війни». І там є цифри, це страшний лічильник. Я ненавиджу ранок. Просто ненавиджу ранок, тому що кожного ранку, о 8 ранку, ці цифри оновлюються. Я заходжу і розумію, що за кожною циферкою, яка збільшилась, якщо ми говоримо про дітей, яких загибли, це не просто циферка, це просто закінчене, обірване, відібране життя дитини цілого всесвіту, бо кожна дитина – це цілий всесвіт. В кожній історії є своя, звичайно, трагедія. Трагедія, коли Сашко кожного разу при спілкуванні дивиться в очі і повторює 10 разів за спілкування.
Ви уявляєте? От вони навіть не дали мені попрощатися з мамою. Він це повторює 10 разів за розмову. Страшно, коли діти розповідають, як військові російські під час їх перебування в полоні, а й такі діти в нас також є. Є Влад, 90 днів пробув в полоні. Є Віталій, який 10 днів пробув в полоні у росіян, які розповідають страшні речі. Віталій, який говорить, що тепер він не може приймати душ, тому що він не може опустити ноги в мокре, коли просто ноги мокрі, тому що він пам'ятає, як він заснув в камері, прокинувся від вистрілу, і далі зрозумів, що у нього ноги стоять в чомусь мокрому, а це кров людини, яку вбили в сусідній камері. Вона затекла під дверима і намочила його ноги. Влад, у якого на очах хлопець, який був з ним в камері 24 роки, різав вени собі. І Влад просто сидів разом з ним, і він каже, уявляєте, я нічого не міг зробити. І ти розумієш, що при тобі людина кінчає своє життя, і ти розумієш, що йому настільки важко, що це єдиний нібито вихід, і ти просто сідаєш з ним і чекаєш, поки він помре, і з ним говориш. Тобто він собі ріже вени, а ти сидиш і з ним говориш, і тобі 16 років. І я в нього спитала, як ти вижив? Ти вранці ставав, що тобі допомагало це все пережити? І у Віталія, і у Влади запитувала. І Віталік говорив, я боявся показати їм, що я боюсь. А Влад казав, вони не мали побачити, що я сумніваюся, що я виживу. Я мав вірити в те, що я виживу, мене не вб'ють, і я зможу повернутися. Сашко говорив про те, що я дуже боявся, що я не встигну. Я не зможу дочекатися мами, що мене відправлять далі, я не зможу повернутися. І це страшно. Це все дуже страшно насправді. Дівчинка Саша, 8-річна дівчинка, якій ампутували ногу після розриву ракети, і яка повернулася до занять художньою гімнастикою, і каже, подивись, як я вмію тепер з протезом, і мені тепер зовсім не болить, і взагалі. І чи можна вибрати серед горе, яке тебе найбільше торкає? Все, що переживають діти, ті діти, які були в таборах російських, вони мають дуже сильне почуття провини. Вони теж про це не говорять. Вони вважають себе винними, що вони не знайшли, взагалі дуже часто діти вважають себе винними, що вони не знайшли способу втікти, що вони не знайшли способу раніше повідомити рідним, де вони знаходяться, що вони ні в кого не роздобули телефон і так далі, що вони не змогли це зробити вчасно. У дітей насправді дуже велике почуття провини, це жахливо, бо вони ні в чому не винні. Жертва ніколи не винна. Так само, як часто вважають себе жертви сексуальних насиль, вважають себе винними. Нібито не так вдягся, чи не так вдяглась, не так себе поводила, не відбилась, не змогла, покусати і так далі. А насправді жертва ніколи не винна. Українці не жертви, українці борці. Це різні речі. Але діти точно ні в чому не винні. Страшно, що є велика кількість дитячих голосів, які більше ніколи не зазвучать. Оце найстрашніше. І тому я боюся втратити голос, тому що мені хочеться звучати голосами цих дітей. Я хочу, щоб вони продовжували говорити свої історії, і про них знав весь світ. Тому, мабуть, найбільше я боюсь втратити голос.